Дніпро оговтується від потужного снігопаду. Опади тривали усю попередню ніч. Щойно пішов сніг, на вулиці міста вивели спецтехніку. Фахівці чистили контактну мережу, трамвайні колії, посипали піщано-соляною сумішю автошляхи. Загалом, за інформацією департаменту благоустрою та інфраструктури міськради, на дорогах працювала майже сотня одиниць снігоочисних, посипальних машин та навантажувачів. Як оцінили роботу комунальних служб городяни та чи змогли вранці вчасно дістатися на роботу та навчання? Далі у сюжеті. На центральних вулицях Дніпра зранку прибиральників було чимало. Взялися за лопату разом з двірниками і співробітники магазинів та кав'ярень, торговельних центрів та перукарень. Чистив сходи та доріжки і підприємець Давид. Посипано, але не убрано. Жужжока на дорозі. А от Євген намагався дістатися роботи маршруткою. Каже, транспорту не дочекався, тож пішов визволяти з крижаного полону свою автівку. Добирались дуже важко, тому що дороги були не розчищені. Це в якому районі? Вулиця Робоча. Враженнями про роботу громадського транспорту містяни протягом дня активно ділилися в телеграм-каналі. Зокрема, жалілися на затримки маршрутів номер 107, 98, 125 та 43. Вдивлялися у далечінь і городянка Лера. Говорить, на проспекті Перемоги понад 20 хвилин чекала на маршрутку. Зараз тут дистанційне навчання, тому на учобу не набираюся, на роботу тяжеловато. Утім, вже в день більшість дніпрян могла без перешкод пересуватися містом. Пробок нет. Нормально. Добратися можна. Все отлично. Ну, нормально. У департаменті транспорту та інфраструктури запевняють, щоб запобігти колапсу на дорогах, спецтехніка працювала усю ніч. На вулиці міста вивели майже сотню снігоприбиральних машин. У першу чергу розчищали мости, трамвайні колії, чистили контактну мережу. Особливо старанно, запевняють, звільняли від снігу вулицю Космічну та проспект Івана Мазепи, де зазвичай скупчується та застрягає великогабаритний транспорт. А ось кількість громадського транспорту, стверджують, не обмежували. Зменшилася хіба що швидкість пересування містом. Сьогодні зранку на дороги міста виїхав весь електротранспорт, який зазвичай кожного дня в будній день працює на вулицях міста. Якщо брати в цілому ситуацію на дорогах, то можна назвати її задовільною. Всі основні магістралі проїзні. Звичайно, на якихось певних ділянках можуть бути ще там залишки снігу і там трошечки ускладнений рух. Утім, комунальні служби Дніпра не поспішають прибирати техніку з вулиць. Погодні примхи ще будуть, прогнозують синоптики. Незабаром слід очікувати крижаний дощ та морози. Юлія Демченко, Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».